Центральне місто сьогодні на весь день паралізували затори. На правобережному з'їзді ремонтували дорогу. Для проведення робіт комунальники перекрили дві смуги, і як наслідок рух у бік центру був істотно загальмований. За словами водіїв, аби переїхати міст, знадобилось півгодини. Від пояснень, чому ремонт на центральній магістралі міста довелось робити посеред робочого дня, комунальні служби утримались. Пол моста в пробці стоїть. Так, по-другому. А ну чому ночі, наприклад? А після 11 не можна. Ви руководите процесом, так? А хто руководить? Откуда, не знаю. Естественно, наверное, неправильно, что люди спешат, но если надо, то нам доверять. Вы уже сами опаздываете, наверное. Естественно, да. Лучше бы выходные делать. Долго вот едете через мост уже? Ну, 20. Сколько? 15-20 минут. Бардак.